Вітаю! Ви дивитеся «Відкритий». Через війну мільйони людей стали вимушеними переселенцями та переїхали з небезпечних регіонів у більш безпечні. Як допомогти цим людям адаптуватись на новому місці та налагодити нові зв'язки? Про це говоримо у проєкті «Всі свої». 14 000 стоїла ця квартира, коштувала ця квартира. 14 ми заплатили наперед, тобто це 28, і ще 7 ми заплатили ріелтору. Це 35, мабуть, це якась шахрайська схема, коли просто власник попросив когось зіграти роль ріелтора, просто щоб отримати ще додаткові 7 тисяч. Не приймати швидкі рішення, якщо це робота, то перевіряти якісь відгуки об цій роботі. Сотрудниками пообщаться. По поводу квартир, то проверять документи на эту квартиру, чтобы был хозяин. Не давати гроші наперед нікому ніколи, особливо по телефону. Коли дзвонять хазяїва, не хазяїва, то не можна. Телефони свої давати кому завгодно не можна, картку свою давати кому завгодно не можна. Переселенці – одна з найвразливіших категорій. Це може призводити до різних форм шахрайства, навіть до випадків торгівлі людьми. У різних ситуаціях під час пошуку житла, фінансової та матеріальної допомоги треба дбати і про безпеку. Про це говоримо наступні півгодини. Сьогодні у нас у студії Анастасія Новгородова, переселенка з Краматорська. Вітаю. Та Костянтин Пучков, начальник управління поліції охорони у Дніпропетровській області. Подивимося історію Анастасії. Її родина під час переїзду потрапила одразу у кілька неприємних ситуацій. Далі у сюжеті. Анастасія Новгородова – переселенка з Краматорська. Війна для неї та її родини почалася ще у 2014-му, коли Росія намагалася окупувати Донбас. 24 лютого 2022-го, каже, було відчуття дежавю. Коли ми почули вибухи рано вранці, ми одразу зрозуміли, що то за вибухи. Тобто не було якихось інших асоціацій, що то просто якийсь там гром або шум. Проте валізи спакували не зразу. До останнього вірили, що все от-от затихне. Такою великою мотивацією для мене було саме те, що є дитина. Мені було більш страшно за сина і за те, що він навіть не може вийти погуляти на вулиці. Прийняли рішення кудись поїхати, де більш безпечніше, для того, щоб дитина могла жити повноцінним життям. З такими сподіваннями у квітні родина Новгородових все ж евакуювалася до Дніпра. Приїхали до Дніпра через роботу, але вирішили тут залишитися через ряд інших обставин. У Дніпрі треба було винаймати житло, і тут почалися прикрості, розказує Анастасія. З нами бабуся, з нами маленький син, з нами тварини. Ми шукали якийсь будинок, де ми всі разом би вмістилися. Ми почали шукати і стикнулися з тим, що коли дзвониш по об'яві або кажуть, що цієї квартири або там домівки вже немає, що вже здали, але є інша. І пропонували ціни від 17 тисяч. В один з таких будинків за 17 тисяч в'їхала родина. Та тоді квартирне питання постало перед орендодавцями. Виявилося, що ті, хто живуть у цьому домі, їм просто нікуди їхати, і вони здали свій дім. А самі переїхали до такої пристройки на цьому ж самому майданчику. На фотографіях дім був пустим, а коли ми приїхали, там просто вони переїжджали разом з нами. Далі більше. Господарі виступили з несподіваною пропозицією. Ми хочемо в'їхати до своєї літньої кухні, а у нас кухні немає в будинку. Тобто ми знімали будинок, де кухня окремо. І вони кажуть, що ми хочемо в цю кухню в'їхати, а вам із туалету зробити кухню. Ну, тобто, відокремити унітаз. Я прошу вибачення за подробиці, але це так. Просто повісити шторку перед унітазом, щоб не видно було, і рядом поставити піч. Новгородови були проти такого сусідства, тому власники дому вказали їм на двері. І гроші, сплачені наперед, не повернули.
Почалися нові пошуки житла. Ми знайшли житло, яке нам дуже сподобалося. Це була квартира в тенхаусі. Трикімнатна. Житло показував нам власник, розмовляли ми з власником, домовлялися ми про всі деталі з власником. Він домовився, що в нього власне ріелторське агентство, і приїде його ріелтор і заключить з нами договір. Але виявилося, договір нічого не вартий. Через тиждень власник квартири попросив пожильців з'їхати. Мовляв, житло непридатне для такої кількості квартирантів. 14 тисяч стоїла ця квартира, коштувала ця квартира. 14 ми заплатили наперед, тобто це 28, і ще 7 ми заплатили ріелтору. Це 35. Мабуть, це якась шахрайська схема, коли просто власник попросив когось зіграти роль ріелтора, просто щоб отримати ще додаткові 7 тисяч. Анастасію охопив розпач. Говорить, єдине, чого хотілося у той момент – повернутися додому, до Краматорська. Я нікому цього не побажаю. Це відчути, бо коли ти відчуваєш, що в тебе просто немає дому, і тобі нема куди прийти. Собака, дитина, а ви звідки? З Краматорську? Ні, ви знаєте, ця квартира не для вас. Мене аж тіпало, чому вона не для нас? Ну чому? За півтора року життя у Дніпрі Новгородови змінили 4 квартири. За словами жінки, тих грошей, які витратили на оренду та ріелторів, вистачило б на будівництво нового дому. Родина мріяла його звести до війни і не зрадить мрії після перемоги України. Анастасія, коли збирались евакуюватись до Дніпра, які ви мали сподівання? Чи думали, що таке можливо? Звісно, ні, тому що ми вирішили, що ми підійдемо до цієї ситуації відповідально, тому що з нами була дитина, і бабуся, і тварини. Тому в нікуди їхати ми просто не могли собі дозволити. І ми моніторили ціни на квартиру у Дніпрі. І, звісно, ціна 17 тисяч дуже здивувала, тому що до цього ми бачили, що квартири 6-7 тисяч, навіть були і за 5. Ми не були дуже вибагливими, і ми думали, що ми їдемо ненадовго, тому ми не шукали якісь там суперапартаментів, і нам би цього вистачило. Ми підрахували наші збережені кошти, що нам вистачить на деякий час прожити у Дніпрі, тому що роботу ми теж одразу з чоловіком втратили. Ми сподівалися, що ми будемо знімати максимум за 8 тисяч. Але, на жаль, не так сталося, вгадалося. Ну, на жаль, так. Всі об'яви, по яким ми телефонували, вони казали, що так, ця квартира вона була, але її вже здали. У нас є для вас інший варіант за 25. Ви казали, що коли в'їхали в перший будинок, то фото не співпадало з дійсністю. Вам якось пояснили, чому так сталося? Ні, ми навіть не питали. Ми були не в тому стані. Ми їхали з Краматорська до Дніпра майже 14 годин. При тому, що дорога, цей шлях, вона займає 3 години. Ми їхали просто весь цей шлях у заторі. Ми були дуже втомлені, і нам було ні до того. Я була готова навіть цей самий день все прибирати, розкидати речі та просто лягти спати. Тому ми не причіплялися там до фотографій. Вони, в принципі, були схожі на дійсність, але на фотографіях була чиста, нежила квартирка. А коли ми в'їхали, то виявилося, що там просто купа речей хазяїв, які просто весь вечір до нас заходили, тому що ой, у нас тут зарядка, а у нас тут гроші, а у нас тут документи, а у нас тут памперси для дитини, ой, а ми тут забили ковтиночку якусь, і вони просто без кінця, увесь вечір і наступний весь тиждень вони до нас заходили без стуку, коли їм заманеться. Пане Костянтине, люди не завжди хочуть мати справу з поліцією, коли стикаються з шахраями. Аргументуючи, що це витрачений час, зіпсовані нерви, чи погоджуєтесь ви з цим? Як поліцейський скажу, що всі отакі випадки, на вашу думку, шахрайства, вони повинні були навіть і зараз не пізно фіксуватися, ви йдете в будь-який найближчий територіальний підрозділ Національної поліції України, все там заявляєте,
пишете, вам все підкажуть, як це робиться. У вас на руках повинні були залишитись якісь договори, так? Вони також є, якісь копії документів, які ви підписували, платіжні доручення, за якими ви перераховували кошти. Якщо це було тільки на розмовах, з рук в руки, скажімо так, гроші передавалися, ну, звісно, щось доказати, ну, дуже важко буде. Але, тим не менше, якщо є бажання, щоб, ну, хоча б, принаймні, наступний переселенець або просто громадянин України, щоб не потрапив в таку пастку, то треба заявляти. Анастасія, чи ви думали звертатися, чи можливо надати розголосу через соцмережі? Гроші ми давали за перше житло готівкою. Я, звісно, теж дуже переживала, коли ми давали таку велику суму. Я теж дуже боялася, що потім скажуть, що щось не вистачає там у грошах. Я навіть фотографувала там момент передачі грошей. Але той самий договір, він не завірений нотаріально. Ну, це просто якось між нами, так, ми на це згодні. Я про це тоді не думала. Тоді, коли нам сказали виїхати з цього помешкання, якщо нас не влаштовує ось такі ось умови, то згідно договору так воно і було. Ну, тобто, вони зробили згідно договору правильно, ну, я вважаю. Я ж під цим підписувалася. Тому я не думала на той момент, що якось цю ситуацію розголошувати, тому що, ну, думала, ну, ладно, це вже наша особиста біда і справа, ну, попалися отак, будемо розумнішими іншого разу. І так 4 рази. І так 4 рази. Але, ну, що стосовно волонтерських організацій, справа в тому, що я теж працювала на той момент у шелтері для переселенців, я бачила, в яких умовах люди живуть, це по 200 чоловік у одній кімнаті, в двох і на двох'ярусних ліжках. Тому далеко не всіх була можливість розселити по квартирах. Костянтине, як вам здається, коли людина вирішує винайняти житло, на що першочергово треба звернути увагу, аби убезпечити себе від таких негативних наслідків? З точки зору просто поліцейського, це, ну, звісно, юридична оцінка документів, з якими ви маєте справу, і фірми, з якою будете співпрацювати. Анастасія правильно от промовила, що договір не був завірений нотаріусом. Ну, це, до речі, не обов'язково. Якщо на договорі присутні юридичні реквізити фірми, яка вам, ну, от бачите, ну, напевно, навіть на тетрадному папері було набрано. Ну, дивіться, оця така юридична необізнаність, вона і призводить до таких, ну, сумних наслідків і раз, і два, і три, і чотири. Як не стати жертвою шахраїв, коли ви орендуєте житло? Та що робити, якщо ви потрапили на цей гачок? Корисні юридичні поради далі. Перше – це перевірка власника. Є такий реєстр прав на нерухоме майно. В ньому зазначається, там, по певній адресі можна перевірити, хто є власником житла, чи є запис про таке житло, і на підставі чого він є власником. Це можна зробити або в ЦНАПі, або навіть через Дію, через сайт Дія, там він, це коштує близько 30 гривень. Тобто ви можете перевірити, хто є власником цього житла. І відповідно, якщо власником там зазначено певну особу, а цієї особи там, а вам здається, це житло хоче з вами укладати угоду якась інша особа, то це вже ознака того, що треба, ну, бути уважним і уточнювати, чому так. По-друге, це рієлтор, і тут треба зразу сказати, що ви укладаєте договір оренди не з рієлтором, ви укладаєте її з власником. Тобто, ну, якщо ріелтор пропонує вам підписати якийсь договір, ну, це може бути договір лише з ним, там надання якихось послуг, там пошуку житла, надання інформації вам про житло і таке інше. То ріелтор не може укласти
договір. У випадку, якщо ви працюєте з ріелтором, погана ідея платити перед переглядом. За послуги ріелтору краще платити, знову ж таки, з ним краще подати угоду, в якій прописувати, що саме він робить, за що саме ви платите. Зазвичай це там договір надання послуг, там договір надання інформаційної підтримки, пошуку квартири. Якщо ріелтор або хтось, хто передає вам житло, дає вам договір, в якому написано, що ви платите 6 тисяч гривень за надання інформаційних послуг, от там написано надання інформаційних послуг, там консультування по оренді житла. Ви надаєте 6 тисяч за консультації, а не за оренду. І якщо людина після того зникне, бо ви прийдете, вона скаже, так я вам нічого не здам, я вам нічого не винен, по факту немає ніякого порушення. Ви підписали договір, заплатили 6 тисяч не за оренду, а за те, що вас проконсультували. Тому якщо ви розписуєтесь під чимось, це, напевно, загальна порада для мене як юриста до всіх людей взагалі, у всіх життєвих ситуаціях. Читайте те, що ви підписуєте. Якщо там написано не те, що ви хочете отримати або зробити, ви не маєте під тим розписувати. Щоб уникнути потенційних ризиків, Євросоюз спільно з Міжнародною організацією з міграції та Мінсоцполітика розробили правила безпеки для переселенців. Надавайте документи лише офіційним особам. Заздалегідь зробіть та збережіть копії найважливіших документів, зокрема і онлайн. Повідомте про кінцевий пункт подорожі рідним чи друзям. Не сідайте в автомобіль до незнайомих чи підозрілих людей. Надішліть рідним чи друзям номер транспортного засобу, яким пересуваєтеся. Приймайте допомогу лише від людей та організацій, які заслуговують на довіру. Не давайте нікому мобільного телефону або інших засобів зв'язку. Будьте пильними під час спілкування з незнайомцями. Анастасія, ви сказали, що в певний час навчилися розрізняти аферистів. Як вам це вдається? Я думаю, що вони гарні психологи, і вони давлять на саме болюче. З тією ж самою передоплатою вони кажуть теж, що це прям дуже гарний для вас варіант, що іншого ви не знайдете. На такий самий гачок ми теж одного разу майже не потрапили, коли дівчина теж, ми побачили дуже красиву квартиру, яка нам сподобалося розташування, ми подзвонили по цьому номеру, і дівчина казала, давила таким самим на саме болюче, казала, що ця квартира, так, вона дуже вам підійде, вона така гарна, так, з тваринами, звісно, можна, так, і бабуся у її, так, буде там зручно, але ви ж розумієте, що я буду їхати з роботи, мені буде там, я буду дуже втомлена, мені буде важко, вдруг ви не приїдете, і вона просила теж якусь символічну суму, там, невелику. Але казала, що теж буде дивитися, хто більше скине, тому вона в першу чергу і покаже. Ну, чоловік вже готовий був гроші перерахувати, я йому тоді сказала, що зупинись, коли закінчиться у неї зміна, ми їй подзвонимо і скажемо, що так, ми готові, ми прямо зараз виїжджаємо і подивимося десяті, ну, вдруг нам пощастить і там перед нами дев'ятеро не візьмуть цю квартиру. Наступного ранку ми подзвонили, абонент не абонент. Ще один вид шахрайства – фейкові виплати. В соцмережах рекламують повідомлення про нібито фінансову допомогу від ООН, Червоного Хреста, від України та інших держав. Для цього пропонують перейти на сторінку та заповнити банківські дані. І після начебто чекати виплати. Але грошей на картці більше не стає. Навпаки, шахраї їх швиденько звідти виводять. Аферисти створюють фішингові сайти, які за інтерфейсом нагадують веб-ресурси для оформлення соцвиплат. Пам'ятайте, інформація про допомогу від міжнародних донорів публікується на офіційних сайтах держорганів та міжнародних організацій. На офіційному ресурсі можуть запитати деякі анкетні дані та номер банківського рахунку. Але міжнародний донор ніколи не проситиме дані банківської картки чи пін-код. Про випадки шахрайських дій повідомляйте до Нацполіції за номером 102. Люди, які лишають домівки, вони не завжди, на жаль, можуть розраховувати на нагляд за ними друзів чи знайомих. Як, наприклад, Ірина Салюк, вона вимушено виїхала з Нікополя. Поки мешкає у Дніпрі, а свій дім забезпечила і убезпечила за допомогою сигналізації. Дивимося. В липні 2022 року ми з родиною були змушені покинути свій рідний дім, виїхати з міста Нікополь. На протилежному боці Каховського водосховища, навпроти Нікополя, знаходиться місто Енергодар. Там окупанти
зайнявши позиції, розмістили свою військову техніку та боєприпаси безпосередньо на атомній електростанції. Цілодобово та безсердечно вони обстрілюють Нікополь та Нікопольський район. У нас зростає син. Ми були свідками жахливих обстрілів. Після цього ми прийняли рішення виїхати в більш безпечніше місце для того, щоб зберегти фізичний та психологічний стан нашої дитини. На даний момент ми проживаємо в місті Дніпро. В Нікополі залишився наш будинок, все наше майно, яке ми з чоловіком наживали роками, вкладавши не тільки кошти, але й душу. Щоб зберегти свій будинок, нам порекомендували друзі, звернулися до поліції охорони, які нам встановили сигналізацію, до якої входить відеоспостереження, датчики протипожежні, противоударні та датчики руху. Як працює сама сигналізація? В першу чергу вона підключена до телефону власника. Тобто, коли йде спрацювання сигналізації, смс-ка приходить до власника будинку, і також сигнал йде на пульт управління охорони. Протягом 5-7 хвилин охорона поліція вже на місці. В темний період часу, там, де знаходяться камери, є датчики руху. Вони фіксують, вмикається світло, камера все фіксує, навіть там біжить кішечка, собачка, прилітає близько птах, камера це все фіксує. Звичайно, на даний момент, за цей весь період у нас була один такий випадок, коли охорона приїжджала, слава Богу, все обійшлось без крадіжки, биття, все ціле. На даний момент ми захищені. Костянтине, сигналізація на житло. Наскільки це актуально, особливо для переселенців? Якщо казати навіть про той випадок в Нікополі, так і у всіх містах, які домівки, в яких полишили наші люди, поліція лишається на місці, всі відомства працюють, Міністерство внутрішніх справ і всі структурні підрозділи. Національна поліція на місці, зокрема, і поліція охорони на місці. І всі, хто сподівається на нашу допомогу, спокійно на неї розраховують і користуються послугами. Навіть якщо казати про Нікополь або Марганець, тобто міста, які майже щодня потерпають від артилерійських обстрілів, всі наші клієнти, всі об'єкти лишаються під наглядом, під охороною. Поліцейські наші, як тільки закінчується артобстріл, негайно вирушають по маршрутах, обстежують об'єкти, в тому числі всі, не тільки ті, що у нас під охороною, і одразу ж реагують, навіть якщо під обстріл попав об'єкт, на якому немає навіть нашої сигналізації, або, от, як я казав, там кнопка тривожного виклику тільки. Але фіксується все. Анастасія, дивіться, от Нікополь ж нічим від Краматорська не відрізняється по умовах. Якщо б невеличка частина тих грошей, які на шахраїв в 4 етапи, да, які ви пройшли тут, ви полишили в Краматорську для унебезпечення свого майна, то не треба було б з ключами бігати вашим родичам по десятку квартир і дивитися на них. Поліція охорони лишається дотоки, допоки не відійде фронт знову в сторону Оркастана. Сьогодні ми говоримо про безпеку внутрішньопереміщених осіб в цілому. Ще один маркер безпеки – це укриття. Під час ворожих обстрілів ховатись в них мають всі, в тому числі переселенці, які інтегруються в нову громаду. Хто відповідальний за створення безпекового простору і що має небо, яке значення – далі. В цьому сенсі дуже важливою річ є комунікація. Комунікація з жителями територіальної громади і комунікація з тими людьми, які управляють підприємствами, які можуть керувати доступом до захисних споруд на різних об'єктах. Будь-то будинки приватної власності, будь-то підприємства, будь-то інші установи,
І в цьому сенсі я би хотів дати таку рекомендацію, що органи місцевого самоврядування, керівники, які проводять наради, майже на кожній нараді проводити і казати про необхідність утримання укриттів, про необхідність додержання всіх норм, про необхідність того, що люди мають мати цілодобовий доступ. Якщо в якомусь районі люди не мають і не будуть мати доступ до укриттів, то місцеве самоврядування має знайти або в об'єктах комунальної власності ті приміщення, які можна облаштувати як укриття, або йти іншим шляхом і домовлятися з тими власниками будівель, де є приміщення, які можна використовувати як укриття, щоб ці приміщення були в цілодобовій готовності і цілодобово могли прийняти людей, могли врятувати їхнє життя. Ще один аспект безпеки забезпечують патрульні. Вони слідкують за порядком у Дніпрі, проводять профілактичні бесіди із правопорушниками. Як це відбувається, послухаємо коментар. Якщо під час спілкування з поліцейським людина спілкується адекватно, якщо вона вічлива, якщо вона надає свої документи на перевірку, пояснює причину свого порушення, то поліцейські розуміли ситуацію, яка відбулася, йшли на зустріч і робили попередження. От, звичайно, з часом люди, які у нас залишилися, вони мають зрозуміти, що потрібно вже вивчити правила, вивчити знаки. Коли ви плануєте поїздку до незнайомого місця, до незнайомого міста або регіону, пробудувати свій маршрут рух. Для цього у нас є багато різновидів онлайн-путівників, Google Maps тощо, тож можна прокласти цей маршрут. Якщо ви приїжджаєте, бути треба уважними, зважати на дорожні знаки. Якщо розгубилися, загубилися, не треба соромитися, запитувати у водіїв, як куди проїхати, або ж звернутися до будь-якого екіпажу патрульної поліції, і поліцейські ніколи не відмовлять у допомозі. Нагадаю, що у населеному пункті дозволена швидкість у нас 50 км на годину. На дорогах Дніпра, на деяких ділянках в літній період дозволена швидкість 70 км на годину. Треба на це зважати. У нашому місті вже є 2 автоматичні камери фіксації порушення швидкісного режиму, тож треба дотримуватися такого. Під час повномасштабної війни платіжне шахрайство не зникло. Навпаки, спостерігається збільшення проявів кіберзлочинності, наголошують в Нацбанку України. Більшість випадків, коли люди втрачають свої кошти, виникає через розголошення даних картки, одноразових паролів для підтвердження операцій, даних для входу до інтернет-банкінгу. НБУ нагадує базові правила платіжної безпеки. Тримайте в секреті СМС-коди від банків та мобільних операторів, 3 цифри на звороті картки, логіни та паролі. Перш ніж ввести в будь-яку форму дані платіжної картки або паролі до інтернет-банкінгу, необхідно перевірити електронну адресу ресурсу. Будь-які відмінності можуть свідчити про те, що ви опинилися на фішинговому сайті. Які правила допоможуть переселенцям не стати жертвою шахрайства? З такими запитаннями ми вийшли на вулиці Дніпра. І ось такі думки почули. Треба комунікувати з головою громади, куди вони переселяються. Тому що це важливо, щоб вони знали, де є опорні пункти, для того, щоб якраз таки безпечно знайти собі житло, місце для проживання і якийсь центр для психологічної підтримки. Всі є люди. Якщо ти сам не шахрай, то до шахрая ти не попадеш. Треба думати, не приймати швидкі рішення, перевіряти. Якщо це робота, то перевіряти якісь відзиви об цій роботі, з сотрудниками пообщатися, то що вони скажуть. А так. По поводу квартир, то проверять документы на эту квартиру, чтобы был хозяин, именно вам сдавал, или идти через риелторов. Мабуть, треба якось залучати чи знайомих, чи друзів, там,
яких близьких людей, щоб не потрапити. Перш за все, у нас зараз з війною дуже багато є волонтерських центрів, і я вважаю, що в принципі найбезпечніше буде це до них звернутися, і вони вже підкажуть, там місцеві вже знають, є свої зв'язки, і вже до них звернутися вони підкажуть. Я думаю, що в мене є друзі, які також в принципі ось по такій схемі це все робили. Це дуже важко, бо я сама ВПО. Шукали довго і натрапляли на різні ситуації. Головне, перше, це зрівнювати, наприклад, якщо це житло, фотографії, то, що є на самому ділі, скажімо так. Потім зустрічатися з ріелтором, зустрічатися обов'язково з власником. І не давати гроші наперед нікому ніколи, особливо по телефону. Коли дзвонять хазяїва, не хазяїва, то не можна. Телефони свої давати кому завгодно не можна, картку свою давати кому завгодно не можна. Поговоримо і про безпеку у мережі, адже фішинг та фейкові сторінки – це наша, на жаль, буденність. Найчастіше під атаки та копіювання потрапляють ресурси, офіційні ресурси органів влади, банків, організацій з надання допомоги. Вони схожі на оригінальний сайт, але адресний рядок має одну помилку і вже все це не справжній сайт фішинговий. Побачити це не так легко, особливо коли треба нагально вирішити дуже важливе для вас питання. Допомогти у цьому може ресурс CheckMyLink. Заходимо на сайт і, скажімо, ми хочемо оформити послугу через ресурс «Дія», але не знаємо, чи на справжню сторінку ми потрапили. Для цього копіюємо посилання, вставити і натискаємо стрілочку для перевірки. Ось результат. Сайт за допомогою різних сервісів визначив, що наше посилання безпечне. Це справжній сайт порталу «Дія». Тобто таким чином можна безкоштовно перевіряти ресурси, які вас цікавлять. Пані Анастасія, сайти яких організацій, можливо, на вашу думку, слід перевіряти перш за все, бо переселенці шукають не лише житло, а й фінансову допомогу в мережі. Та я думаю, що всі сайти треба перевіряти і дивитися ще дуже уважно, щоб не було якихось зайвих літер у посиланні на цього сайту. Тому що я на такий сайт потрапляла, який був дуже схожий на Приватбанк, також щоб війти на свою сторінку Приватбанку. І я добачила, що там одна зайва літера. Таке теж було. Костянтина, на вашу думку, чи обізнані люди в різних аспектах щодо власної безпеки? Оскільки у нас щодня потрапляються різного роду ситуації, які карний кодекс України характеризує як злочин, то, напевно, не обізнані. Не до кінця, може. Правила поведінки людини в громадському суспільстві, вона прописана, скажімо так, з дитинства. І кожного дня ми просто знаємо прості правила, робимо прості речі, які на 99% унеможливлюють створення небезпечного середовища навкруги нас. Анастасія, давайте про щось хороше наостанок. Яким ви бачите своє життя після перемоги? Звісно, першочергове – це повернутися додому. Ми просто про це дуже мріємо. Була можливість приїхати додому місяць по тому, подивитися. Просто я не могла вийти зі своєї квартири, я не могла з неї. Не могла просто з неї вийти. Тому, звісно, це повернутися додому і разом відбудовувати країну. Просто голими руками всі разом. Навіть не так важливо там якісь розрушення, важливо те, щоб кожен мав змогу повернутися до себе додому. Ваша мрія – це мрія всіх українців. Дякуємо вам за це. І ми віримо, що ваша мрія здійсниться, ви повернетесь у своє рідне і безпечне місто і будете там будувати державу, будувати власне життя так, як ви хочете, вільне, щасливе. Дуже вам цього бажаємо і віримо, що так і буде. Це був проєкт «Всі свої майданчик», де ми обговорюємо проблеми, з якими довелось зіткнутися вимушеним переселенцям. Віримо у ЗСУ, крокуємо до перемоги разом.